Реєстрація на ЗНО стартує 5 лютого. Остаточну дату прийому заявок на участь у тестуванні сьогодні оприлюднив Український центр оцінювання якості освіти. Освітяни звертають увагу на те, що додаткового періоду для перереєстрації учасників зовнішнього незалежного оцінювання 2019 року не передбачено. Тож змінювати реєстраційні дані можна буде тільки до 25 березня. Додам, основна сесія ЗНО розпочнеться 21 травня іспитом з математики, а завершиться 13 червня – тестуванням з хімії. Рівень знань української мови та літератури перевірятимуть 23 травня.